І запрошую до центрального мікрофона Оксану Сироїд, заступника голови Верховної Ради України. А сьогодні вже пан Зубко згадував тут заклик президента Венеційської комісії Джані Букікіо. Йому передувало те, що Венеційська комісія минулої середи схвалила пропоновані зміни до української конституції. А от Джані Букікіо просить українську сторону без затримки ухвалити зміни до конституції в частині місцевого самоврядування. Але перед тим ви, як член Конституційної комісії, надіслали до Венеційської комісії листа з альтернативним висновком щодо змін, проекту змін до Конституції в частині децентралізації. Чому вас не влаштовує висновок Венеційської комісії? Дякую за запитання. Доброго вечора, шановна аудиторія, шановні глядачі. Я спробую пояснити це по-людськи, так, позицію. Я не думаю, що варто зараз говорити якісь такі великі пафосні речі, але я хочу просто, щоб ми задумалися над простими такими питаннями. Перше, що сьогодні люди знають про зміни до Конституції? От якщо б ми вийшли на вулицю і запитали людину, звичайно, що вона з цього приводу думає? Я переконана, що майже ніхто не має ніякої інформації. Тобто є просто якась інформація, що щось відбувається. І я вам більше скажу, це не тільки люди не знають на вулиці, насправді і депутати не знають. Адже текст змін до Конституції, він з'явився, ну, за перепрошенням, за годину до голосування, за годину до того, як Конституційна комісія проголосувала за його схвалення і направлення президенту. То перше ж питання, яке виникає, це довіра до самого процесу. Те, що стосується змісту. Ви знаєте, перед голосуванням, коли вже більш-менш було зрозуміло, яким вимальовується текст, хоча не зрозуміло було, хто його малює, підходили різні люди, підходили експерти, і вони просили, нашіптували, ви знаєте, зробіть щось, що, тобто ви, політики, зробіть щось, не треба, не можна в такому вигляді голосувати, це неправильно, це руйнівно. А потім відбувається засідання комісії і тишина. І оце мені нагадує, знаєте, таке мовчання ягнят. Я не можу зрозуміти, яка природа цього, але ми не можемо мовчати. Ми говоримо про майбутнє своєї держави. Можливо, це пов'язано із тим, що навіть наявна інформація, от на брак якої ви, скажімо так, скаржитесь, уже формує думку про небезпеку авторитаризму. Власне, я хотіла би, щоб ми звертали увагу на конкретні речі. Я зараз не буду обговорювати необхідність децентралізації, вона очевидна. Але коли я сперечаюся, чи коли я висловлюю свою позицію і у відповідь чую, що децентралізація – це добре, це, ви знаєте, якби ми сперечалися, коли мені кажуть, ви знаєте, це гарно, я кажу, це отруйно. Так? І я не заперечу, може, воно гарно, але поясніть, чому воно має бути отруйно. Мені ніхто не спростував, що воно не отруйно. Я наведу вам приклад, вже тут обговорювалося, наприклад, повноваження, які будуть закладені в Конституції додатково, зокрема, повноваження президента. А на засіданнях Конституційної комісії, членом якої ви є, це пояснювали чи я? На жаль, Конституційна комісія не мала змоги обговорити останній текст, тому що він був занесений до залу і після того в єдиному пориві підтриманий членами Конституційної комісії. Але я хочу звернути увагу на дуже важливі речі. Конституція – це фундамент. Якщо ми закладемо кормовий фундамент під наш дім, то він беззастережно він буде валитися. Розумієте? І коли ми кажемо, наприклад, що коли ми кажемо про владу, так, про виконавчу владу, то вона має бути завжди підконтрольна парламенту. Така природа демократії. І якщо ми сьогодні розчленяємо виконавчу владу, і якщо частина буде належати до Кабінету міністрів, тобто і там буде здійснювати повноваження Кабінет міністрів, який є підконтрольним парламентом, а друга частина повноважень, вона буде належати президенту, який не є підконтрольним парламентом, то до чого ми прийдемо? Або коли ми кажемо, що не буде тепер з Києва ніхто нічого вирішити. У мене є запитання. Якщо префекта буде призначати президент, так? Якщо акти префекта буде мати повноваження скасовувати президент, якщо президент буде мати повноваження зупиняти повноваження органів місцевого самоврядування, то я перепрошую, де рішення будуть прийматися?
кого ми хочемо за цих обставин обдурити. Зараз багато кажуть, що оскільки ми є в умовах війни, можливо, останньої війни, нам потрібні додаткові повноваження. Я перепрошую, в мене є два застереження. Перше, сьогодні президент має і так достатньо повноважень. Є Служба безпеки України, є Генеральна прокуратура, створене антикорупційне бюро. Прошу, в межах визначених Конституцією повноважень забезпечуйте, застерігайте від проявів сепаратизму. Але або якщо ми кажемо, що в нас стан війни, тоді давайте називати речі своїми іменами, вводити воєнний стан. І там, в умовах воєнного стану, є достатньо повноважень для президента, є військово-цивільні адміністрації, є інші інструменти. Зрозумійте, ми пишемо Конституцію не для добробуту, причому на наступних поколінь, а не для війни. Якщо ми напишемо Конституцію для війни, то ми і жити будемо у війні вічно. Конституція пишеться для іншого. Олена Дяченко, аналітико-консалтингове бюро «Партія влади». Пані Оксано, я би хотіла, щоб ви прокоментували цю найбільш суперечливу новелу запропонованих змін, зокрема щодо повноважень президента, зупиняти повноваження виборного голови, виборного органу місцевого самоврядування до висновку Конституційного суду, який має зробити висновок, чи відповідає Конституції акт місцевої ради, чи не відповідає. Це означає, що після місцевих виборів президент зможе зняти будь-якого мера, зупинити повноваження будь-якої ради і фактично переймає на себе функції органу конституційної юрисдикції, тому що він нібито визначає, що його акт, що ці акти суперечать Конституції. Це перший момент, це перше питання. І друге, я бачу, що з 121 статті забирається, згідно з реформою прокуратури, забирається п'ятий пункт про те, що прокуратура займатиметься наглядом за додержанням прав і свобод людини. Ми знаємо, що це теж в запропонованих змінах. Ми знаємо, що інститут безоплатної правової допомоги ще не запрацював. На перфектів ці функції не покладені. Отже, до кого звертатися простим громадянам у випадку, Оксана, наприклад, Сергій, роздача землі незаконної? Ну, от, власне, це питання, яке було перше поставлене стосовно повноваження президента зупиняти повноваження органів місцевого самоврядування, голів громад. Я навести можу вам простий приклад. Якщо би ці повноваження вони були у Януковича, то Майдану би не було. Тому що фактично би президент мав повноваження тимчасово зупинити повноваження всіх органів місцевого самоврядування, звернутися до Конституційного суду цілком з очевидними наслідками. І всі ті органи місцевого самоврядування, які добросовісно і самовіддано підтримували суспільство, їх би просто не було. Давайте називати речі своїми іменами. І навіть Венеційська комісія, її ще рік назад обурювали такі повноваження. Так? Але цього разу вже, на жаль, такі повноваження вони є столеровані з боку Може, вони врахували, що президент уже не Янукович? Ви знаєте, оце є горе, що Конституції ж пишуться не під людей, а для людей. І тут я ще також хотіла сказати, що ми зіткнулися з такою, знову ж таки, тою маніпуляцією, коли нам нав'язують рішення, прийняті ззовні, за межами держави. Адже те, що є таке толерування навіть з боку Венеційської комісії, тих змін, які сьогодні запропоновані, дуже великою мірою обумовлено наявністю положення про особливий статус окремих районів Донецької, Луганської областей. І от в зв'язку з цим, пані Сироїд, запитання. Ми говоримо про те, що якби такі повноваження були в той час, то не було б Майдану. А якби такі повноваження були в той час, то, можливо, вдалося б не допустити ухвалення деякими місцевими радами ухвал на підтримку сепаратизму. Для того, щоб не було рішень, ухвалених на підтримку сепаратизму, повинні працювати ті служби, які не виконують свою роботу. Служба безпеки, Генеральна прокуратура – це їхня робота. Не можна сподіватися, що одна особа буде дбати про те, щоб не було проявів сепаратизму у кожному селі чи у кожному районі. Для цього є
спеціальні органи, а не чекати, поки, за перепрошенням, це все вийде в публічність, так, і це все публічно розхитується. У мене запитання, як це було допущено, і чому до цього часу немає розслідування з тої ж Служби безпеки, і де є результати цього розслідування, чому це було допущено? Адже це було зроблено навмисно. І, будь ласка, стисло на друге запитання Олени Дяченко про... Хто займатиметься цим? Прокуратура не може і не повинна діяти від імені особи. І вона ніколи не діяла в інтересах особи. Давайте називати речі своїми іменами. І прокуратура завжди була каральним органом. І я не знаю людини в Україні, яка хоче, щоб прокурор від її імені щось захищав в суді. А коли ми кажемо про функцію, про яку ви згадали, це є функція нагляду, яка є абсолютно насуперечить будь-яким принципам демократії, і її не повинно бути в такого органу, як прокуратура. Функція прокуратури – це підтримка державного обвинувачення в суді. Це те, що має бути. А те, про що ви кажете, це є формування повноцінних інститутів, які зможуть надавати послуги людям для того, щоб вони могли захистити свої права. Це є адвокатура, і це є безоплатна правова допомога. Але це не є функцією прокуратури. Геннадій Зубко. Я інженер-будівельник і все життя займаюся будівництвом. Але я дуже не хотів би, щоб зараз ми зараз в юридичних питаннях маніпулювали. Питання в чому може бути зупинення рішення Ради? В тому разі, якщо воно перевищує свої повноваження і загрожує цілісності держави. У нас записано в Конституції те, що президент – це гарант прав і свобод громадянин. Він відповідає за цілісність і унітарність держави. Саме в цьому випадку не СБУ повинна викликати місцеве самоврядування і запитувати, яке рішення прийнято, а повинна бути людина, яка прийме рішення про зупинення такого рішення і про перевищення прав і повноважень цієї ради. І саме головне, скільки можуть українці чекати, поки збереться Конституційний суд або парламент, щоб зібрати, ухвалити таке рішення? Тут потрібно миттєво приймати рішення. У нас не було б ні ДНР, і на ЛНР, якщо б була б можливість саме прийняти таке рішення і розпустити ту раду, яку, до речі, зараз до сих пір не в Луганській області, не в Донецькій області зібрати не можуть. І були вимушені ввести там військово-цивільні адміністрації, які на сьогоднішній день займаються правами і свободами громадян на звільненій території. Тому я б дуже просив би чітко говорити про ті речі, в яких моментах може бути зупинена. І саме це гарантовано людям по Конституції. І вони, я думаю, якщо запитати, чи хочуть вони, щоб вони були захищені, вони відповідають так. Дякую, пане Зубко. Знову ж таки, для того, щоб не було проявів сепаратизму, мають працювати відповідні органи. Я на цьому наголошую. Не може, ви розумієте, не може одна людина знати правду про все. Не може. Це не є повноваження президента. І для того, щоб зупиняти, для того, щоб попереджувати прояви сепаратизму, треба провести децентралізацію. Префекти... Повинні це контролювати. Я хочу, щоб люди розуміли, що органи місцевого самоврядування, вони повинні бути підконтрольні громаді, людям, а не президенту, з якими мотивами він би не керувався. Дякую. Ви хочете додати щось? Я просто хотіла звернути увагу окремо те, що стосується особливого порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Це надзвичайно важлива річ. Ми також повинні казати собі правду. Про що ми зараз говоримо? Нам кажуть, так, давайте проведемо вибори, але нам нав'язують чужу парадигму. Нам нав'язують ту парадигму, нам нав'язують таке уявлення, наче виборами на чи особливим статусом Донбасу, чи виборами на Донбасі ми можемо вирішити війну. Це неправда. Ви подумайте про тих хлопців, які сьогодні є в окопах. Тобто вони воюють, а ми кажемо їм, що це не війна, що це є якась антитерористична операція. А ще, зараз я спробую про це сказати. А далі ми скажемо їм, що це, за перепрошення, що це не жерло ворога, що це не жерло гармати ворога, а що це є представники органів місцевого самоврядування, які, за перепрошення, мають право стріляти в українців, тому що вони мають особливий статус, ще як. Ну, ви розумієте, ми не можемо обдурювати ані себе, ані людей. Чому нам це нав'язують? Нав'язують тому, що світ втомився. Він втомився від проблеми. І вони втомилися від самих санкцій. Вони втомилися від всього. І їм здається, що
проведення, введення цього особливого статусу, що проведення виборів на Донбасі, що це є шлях до того, аби це все, воно все розсмокталося. Але якщо ми приймемо це рішення, це фактично ми самі закладемо підвалини до того, що світ забуде про Україну. Ми не маємо права на це, ми не можемо це зробити. Геннадій Кривошея, народний депутат, фракція «Народний фронт». Дякую. Доброго вечора всім. Оксана, буквально одне питання, як колега Колезі. Скажіть, будь ласка, виходячи з усього вами сказано, я просто не можу до кінця зрозуміти, ви все-таки за те, щоб була децентралізація чи ні? Це, знаєте, от чергова пастка, в яку нас заганяють. Так модно чомусь сьогодні в політиці заганяти і ставити таку вилучку. Так? Або ми голосуємо за те, що є, або залишиться так, як є. І мені здається, що це неправильно. Ні те, ні інше є неправильним. Я за децентралізацію, але я за те, щоб ті речі, про які я сьогодні наголосила, щоб вони були вирівняні, щоб їх не було. І в нас є пропозиції, як повинен виглядати текст Конституції, зокрема, от в тих конкретних положеннях. Тобто це не питання, що ми заперечуємо необхідність прийняття змін до Конституції чи необхідність децентралізації. Ми за це. Але з урахуванням таких от проблем і з тим, щоб вони, ті проблеми, були вирішені у тексті. Ми читали, що партія «Самопоміч» подала 300 пропозицій щодо змін до законопроекту про місцеві вибори. Тобто «Самопоміч» намагається затягти процес і зробити так, щоб ці вибори відбулися за старим законом, чи як? Ні, ми зробили те, на чому ми наполягали від самого початку. Ми наполягали на тому, щоб вибори відбулися за пропорційною системою з відкритими списками. І ці поправки, вони стосуються кількох основних речей. Перше – це спроба змінити текст так, щоб були дійсно відкриті списки, пропорційна система з відкритими списками. Друга – це стосується політичної, обмеження політичної реклами. Третє, зокрема, це стосується переліку населених пунктів, переліку місцевих рад на окупованих територіях, де не можна провести вибори. Бо ми наполягаємо на тому, що має бути визначено в законі, підтверджено статус окупованих територій, ті, які є в Донецькій і Луганській областях, і мають бути визначені чітко перелік тих місцевих рад, де вибори не можуть бути проведені, поки ті території не будуть підконтрольні Україні. Я дякую Оксані Сироїд, заступнику голови Верховної Ради.